Готуємо простий, смачний і корисний хліб на заквасці Левіто Мадре та борошні першого сорту. Усім привіт! Ви на каналі Старший на кухні. Дивіться відео до кінця і нічого не пропускайте. А якщо щось вам не зрозуміло, сміливо задавайте свої питання в коментарях. Для того, щоб спекти хліб, мені потрібна сильна закваска Левіто Мадре, яку я виростив раніше. А якщо вам потрібен рецепт, як виростити таку закваску, переходьте за посиланням в описі під відео. А також можете замовити вже готову закваску у мене. Посилання для замовлення теж в описі під відео. Сьогодні готую 2 буханки хліба, тож усі інгредієнти будуть вказані для цієї кількості. А якщо вам потрібна 1 булка хліба, то просто зменшите кількість усіх інгредієнтів удвічі. Перед випіканням активую закваску, оскільки закваска вже почала осідати і мені потрібно її посилити. Підбираю 70 грамів закваски, додаю 35 грамів води кімнатної температури і за допомогою виделки розминаю закваску до стану, як густа сметана. Додаю 70 грамів борошна вищого гатунку і замішую тісто пару хвилин. Ще раз, якщо ви готуєте один хліб, то 35 грамів закваски, 18 грамів води і 35 грамів борошна. А якщо у вас виникають труднощі з підрахунком, пишіть у коментарях. Постараюсь обов'язково всім відповісти. Спочатку воно буде таким неоднорідним, але поступово в процесі замішування стане більш гладким. Перекладаю закваску в чисту баночку, накриваю кришкою, ставлю мітку і залишаю при кімнатній температурі десь до 7 годин, або поки закваска не збільшиться втричі. Ідеальна температура для росту закваски 22-25 градусів. Якщо температура у вас на кухні вища, закваска росте швидше, нижча буде рости повільніше. Минуло 6 годин, закваска чудово виросла втричі і перебуває зараз на піку свого росту. Перекладаю всю закваску, а це 175 грамів у миску, де і буду замішувати тісто. Додаю 560 грамів води кімнатної температури. Далі потрібно закваску розім'яти до однорідного стану. Зробити це можна виделкою або руками. Або, як я, скористаюсь блендером. Це набагато швидше і простіше. Просію 800 грамів борошна першого гатунку. Борошно першого гатунку – це чудовий вибір для корисного хліба. У ньому зберігається більше оболонки зерна, вітамінів та клітковини. Тому м'якуш вийде з приємним кремовим відтінком та глибоким смаком. Замішую тісто. Спочатку перемішую лопаткою, а далі буду замішувати руками. На цьому етапі довго місити не потрібно. Замішуємо до тих пір, поки все борошно повністю не зволожиться. Збираю тісто в шар, накриваю і залишаю при кімнатній температурі на 1 годину на аутонус, щоб закваска, борошно та вода з'єднались в однорідну масу. Далі додаю 16 грамів солі, руки трохи змочую водою, відділяю тісто від стінок миски по колу, витягую його знизу і складаю наверх. І так по колу роблю розтягування та складання кілька разів. Ви відчуєте, коли достатньо, тісто стане більш пружним і буде погано тягнутися. Ось коли це станеться, тоді й достатньо. Можна ще, як я, відбити трохи тісто. Теж дуже зручний метод. І розтягуємо тісто обережно, щоб не порвати його. Збираю знову докупи, накриваю і залишаю ще на 30 хвилин відпочити при тій же кімнатній температурі. Минуло 30 хвилин, тісто чудово бродить, з'являються перші бульбашки повітря, відділяю знову тісто від стінок миски і складаю його по колу кілька разів. Якщо ви вперше готуєте, то не треба засмучуватися, якщо у вас щось не виходить, або тісто сильно липне до рук. Це нормально. Просто у тіста висока вологість. У міру того, як часто ви будете готувати, прийдуть і розуміння, і навички роботи з таким тістом. А якщо щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях. Підгортаю знову тісто під себе, збираю в шар, накриваю і знову залишаю на 30 хвилин відпочити і розслабитись. Минуло 30 хвилин, повторюю складання тіста точно так само, як і минулого разу. Після цього складання потрібно буде зробити ще одне третє складання тіста. Тобто, всього ми робимо 3 складання з проміжком у 30 хвилин між ними. Друзі, буду дуже вдячний вашим лайкам, коментарям та підписці. Збираю знову тісто, накриваю і залишаю ще на 30 хвилин. Після чого буду робити третє складання тіста. Після третього складання минуло ще 30 хвилин, я вам його не показував, щоб не забирати ваш час, але не забудьте його зробити, і це обов'язково. Відділяю тісто від миски, змочую поверхню столу зовсім трохи водою і перекладаю тісто. Круговими рухами натягую тісто і розділяю його на 2 рівні частини, приблизно по 780 грамів кожна. Щоб зробити це точно, можна використовувати кухонні ваги. Тепер, коли тісто розділили, зробимо пресформовку хліба. Знову натягуємо тісто круговими рухами. Якщо ви робите це вперше, повірте, це дуже легко і навіть цікаво.
Накриваємо тісто, я використовую миску, щоб воно не підсихало і не втрачало вологу. І залишаємо, щоб тісто розслабилося після натягування десь на 20 хвилин. Кошики для вистоювання висипаю трохи борошном, щоб тісто краще відходило після вистоювання хліба. У мене якось запитували, чому чохли брудні. Скажу для тих, хто не знає. Коли вистоюєш хліб на цільнозерновому борошні, після нього залишається ось таке засохше тісто. Якось ось так. Тож все нормально, будьте спокійні. Отже, минуло 20 хвилин, перевертаю тісто верхом донизу і розтягую зовсім трохи з усіх боків. Складаю до центру з одного боку і з протилежного боку також. Потім скручую тісто в рулетик із невеликим натягом, це потрібно для кращого розкриття хліба. Круговими рухами робимо додаткову натяжку і перекладаємо тісто в кошик для вистоювання. Кладемо верхом донизу, щоб шов у кошику опинився зверху. Припиляю трохи борошном, щоб тісто не прилипло до плівки. Друзі, якщо у вас немає такого кошику, це не біда. Можна вистоювати хліб у звичайній мисці або чомусь подібному. Застеліть її, наприклад, рушником, присипте борошном і точно так само, як і в кошику, вистоюйте тісто. Тут важливо не брати занадто широкий посуд, щоб хліб не розплився. І з другою заготовкою роблю все те ж саме, єдине не буду округляти тісто круговими рухами. Оскільки кошик іншої форми. Накриваю кошики для вистоювання харчовою плівкою і закріплюю канцелярською резинкою. Це потрібно для того, щоб під час вистоювання із тіста не виходила волога і воно не підсихало. Оскільки тісто у мене стоятиме в холодильнику на тривалій холодній ферментації. Тобто, все дуже просто і по-домашньому, із підручних засобів. Не обов'язково бігти і скуповувати весь інвентар, щоб пекти корисний і правильний хліб. Переклав і другу заготовку в кошик, теж припиляю борошном і накриваю харчовою плівкою. Далі залишаю заготовки при кімнатній температурі на 1,5 години на бродіння. Минуло 1,5 години, відправляю хліб у холодильник на холодну ферментацію на 12 годин. Але якщо у вас немає часу або бажання робити холодну ферментацію, можете пекти хліб в цей же день. Для цього потримайте тісто на бродінні в кімнаті не 1,5 години, а приблизно 2,5. Тут потрібно орієнтуватися на ріст тіста, щоб воно збільшилось приблизно на 50-60%. Дістав хліб із холодильника, перекладаю на пергаментний папір, далі за допомогою звичайного леза роблю надріз по всій довжині заготовки під невеликим кутом, приблизно 45 градусів, трохи змістивши лезо від центра. Випікаю хліб у розігрітій духовці при 240 градусах. На низ духовки ставлю окріп, щоб створити парову баню, так тісто буде легше розкриватися, а на хлібі утвориться тонка хрустка скоринка. Випікаю з парою 20 хвилин. Потім знижую температуру до 200 градусів, прибираю пар і печу ще так 10-15 хвилин до золотистої скоринки. Ось такий хрусткий красунчик вийшов, тобто ви бачите, що на борошні першого гатунку виходить ідеальний хліб, що візуально, що на смак, повірте. Так що пробуйте. А якщо ви тільки починаєте пекти на заквасці і у вас щось не виходить, не хвилюйтесь. Тут головне не зупинятися, і у вас обов'язково все вийде. А якщо залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Також підпишіться на канал, поставте лайк, прокоментуйте і підтримайте канал фінансово. Станьте його спонсором. Кнопки спонсорства є під кожним відео.